Вітаю вас, друзі! У абсолютно поїхавшого маразматика із манією величі та імперськими амбіціями Владіміра Путіна є така щорічна традиція. Кожен рік у грудні він виступає на колегії Міністерства війни так званої Росії і каже про наступні плани. Плани, які, в принципі, нам із вами досить відомі. Уже неоднократно говорил, это ложь, бред, просто бред. Проте цьогорічна промова дещо відрізняється. Хоча б тому, що Владімір Путін публічно задекларував наміри здійснювати агресивну війну також і проти інших країн Європи. І я сподіваюся, наші європейські партнери це почують і будуть активніше Україні допомагати. Але про все по порядку. Владімір Путін почав, як завжди, заперечив абсолютно очевидні речі і тим самим назвав себе агентом Заходу. Это не мы в 2022 году начали войну. Это деструктивные силы. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Постучит Запад сам. Развязал эту войну. От вже ці деструктивні сили, які захопили владу на території так званої Російської Федерації. Окрім Владіміра Путіна, виступав там учора також і міністр війни так званої Росії Білоусов, який знову казав про ситуацію на фронті, точніше брехав про ситуацію на фронті, зокрема у Куп'янську. Так, ви не повірите, але він знову каже, що російська армія Куп'янськ захопила. Вкотре. Группировка войск «Запад» заняла стратегически важный город Купянск, который противник безуспешно пытается себе вернуть. Російським окупантам було дуже боляче від того, що президент України Володимир Зеленський приїхав до в'їзду до Куп'янська і зняв те саме відео. Ви його бачили. Вони усе ще не можуть визнати, що не контролюють повністю Куп'янськ і що їхні війська відрізані зараз від основних сил і в них практично немає логістики. Але важливо Владіміру Путіну також і Дональду Трампу казати, що насправді Зеленський зняв фейк, або це був його двійник, або. І тому російська пропаганда видала черговий фейк і показала відео, як начебто російські солдати перебувають у Куп'янську. Сегодня, 15 декабря 2025 года, мы, бойцы Российской Федерации, находимся на улицах русского города Купянск. Щоправда, західні осінтери так і не змогли геолокувати кадри оцієї зйомки, але пізніше Діпстейт знайшли це місце і виявилося, що постановне відео знімали на території населеного пункту Тавільжанка, який перебуває під російською окупацією і знаходиться за кілька десятків кілометрів від Куп'янська. Я маю нагадати, що на російському ж телебаченні напередодні визнали, що у росіян є серйозні проблеми у Куп'янську і сказали, що це взагалі-то не такий і пріоритетний напрям фронту для так званої Росії. Ну вот в Купянске что-то сделали. Для России это же, очевидно, сейчас направление не приоритетное, да, то есть, вот так вот, такое бывает. Та й навіть дуже лояльні до Кремля російські пропагандисти прямо сказали, що начальник Генерального штабу Збройних сил так званої Російської Федерації Герасимов збрехав щодо того, що російська армія повністю контролює Куп'янськ. Герасимов доложил, освободили. Вы как смотрите на эту новость? Как Так на что- неправду? Я смотрю, как на неправду. Вот и все, Иван. Это было неправда. Дуже дивно, що учора Владімір Путін не сказав жодного слова про вигадане ним місто Комсомольськ. Він раніше ж говорив, що там тривають серйозні бої всередині цього населеного пункту. А зате Білоусов зміг зробити інший фейл. Группировка войск «Днепр» наступает на Ореховском направлении, овладела населенным пунктом Малая Токмачка и ведет бои на подступах к городу Орехову. Росіяни періодично здійснюють наступальні дії на Запорізькому напрямку, але зараз мова не про це. Вони показали, що начебто Мала Токмачка розташована на захід від Оріхова, але насправді Мала Токмачка є на сході від цього населеного пункту, але кого хвилюють такі дрібниці, коли вони про Куп'янськ розповідають. І це усе, що потрібно знати про достовірність доповідей всередині російської армії. Але менше з тим, ситуація на фронті дуже важка, особливо на Покровському, Сіверському та Гуляйпільському напрямках, і звідти ми маємо багато незакритих запитів, але не можемо усім допомогти, тому що бракує фінансування. А ми постачаємо до українського війська тільки найкращі засоби, і це підтверджують українські оператори, як от, наприклад, оцей, який разом зі своїм підрозділом уразив вже більше ніж
Просто вдумайтеся, 3000 окупантів. Топ. Це топ з топів. Деякі позиції не мають аналогів в Україні взагалі. В Україні, в світі, блін. І це нема в світі таких дронів, щоб так летіли. Крапка. Нема, відсутні. Знайте на Росоріс. Все буде добре. Ми будемо жити. Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Зараз кожна ваша гривня, кожен донат є дуже важливими. Пам'ятайте, маленькі донати – це велика сила. Ну і, звісно, іще не забувайте підписатися на мій канал і натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Промова Владимира Путіна учора, як я вже і сказав, стосувалася двох частин – це війни проти України і планів так званої Російської Федерації щодо країн Європи. І Путін був більш ніж багатослівним. А европейские подсвинки Він вже раніше неодноразово погрожував країнам Європи. Учора до його погроз долучився і міністр війни так званої Росії Білоусов, який сказав, що Європа готується до війни і хоче напасти у майбутньому на так звану Росію, тому росіяни повинні діяти. Десь ми подібне вже чули. Все это свидетельствует о подготовке НАТО к военному столкновению с Россией. Планами Альянса предусмотрено достижение готовности к таким действиям на рубеже 2030-х годов. Не мы угрожаем, нам угрожают. Зараз Російська Федерація справді готується проти майбутньої війни, проти інших країн Європи, нарощує для цього додаткові резерви, виготовляє озброєння, а ще російське населення поступово теж готують до цього і розгортають усе масштабнішу антиєвропейську пропаганду. Вже і Польща хоче напасти на так звану Росію, і Норвегія, і, звісно, країни Балтії. Хотят поляки наложить руки и на Калининград, который на своих картах называют Кролевец. Норвегия, которая активно милитаризует нейтральный остров Шпицберген, стремится заполучить наши нефтегазовые месторождения арктического шельфа. Усе це ми із вами раніше вже спостерігали. Так само росіяни готувалися до повномасштабного вторгнення до України. Тож оці сигнали Російської Федерації слід сприймати серйозно, особливо нашим європейським партнерам, тому що росіяни, як тільки можуть, вже сигналізують, що вони готуються до нової війни. Вони не збираються завершувати російсько-українську війну. Максимум, можливо, колись потім вони її заморозять, вони навпаки прагнуть розширити конфлікт. До речі, оцю промову треба сприймати не відірвано, а у контексті. У контексті отих так званих переговорів, які зараз тривають. Поки американці намагаються переконати самі себе у тому, що Владимир Путін точно хоче миру, він і його міністр війни прямо кажуть, що вони будуть продовжувати російсько-українську війну, не дивлячись ні на які так звані мирні плани. Россия добьется освобождения своих исторических земель военным путем. Цели специальной военной операции, безусловно, будут достигнуты. Ключевая задача на следующий год – сохранить и нарастить набранные темпы наступления. Чому росіяни такі самовпевнені? Тому що навіть попри економічні проблеми їм усе ще вистачає грошей для того, щоб вербувати нове гарматне м'ясо на війну проти України, а також тому, що вони бачать наші системні проблеми всередині українського війська, і росіяни переконані, що, по-перше, вони перемагають, а по-друге, що наша оборона обвалиться, зруйнується швидше, аніж російська економіка. Ось яка їхня ставка. Обрушение обороны ВСУ неизбежно. Наконец, и западные кураторы Киева это отчетливо понимают. Щоправда, я переконаний, Владимир Путін знову дуже сильно переоцінює своє власне становище і становище своєї армії, тому що у росіян насправді досить багато проблем. Но поверьте, и наши войска сильно изношены, утомлены, измотаны. Вот, каждый, кто там был, это прекрасно знает. Отож, давайте тепер підрезюмуємо. За підсумками виступу Владимира Путіна та міністра війни так званої Росії Білоусова можна зробити однозначні висновки. Перше. Так звана Росія не збирається зупиняти або призупиняти російсько-українську війну і сідати дійсно за стіл переговорів, тому що вона переконана, що вона і так перемагає і збирається далі воювати проти України, одночасно
намагаючись надурити Дональда Трампа, який, я переконаний, усе одно, навіть попри те, що він не хоче, буде змушений посилювати тиск на так звану Росію та допомагати Україні. Просто шкода, що ми втрачаємо час і ресурси зараз, зокрема, із оцим білим шумом під назвою «переговори». Друге, російське вище військово-політичне керівництво не просто не збирається призупиняти російсько-українську війну, воно прагне нової війни. Війни проти країн Європи. І зараз здійснюється активна підготовка, і росіяни це публічно декларують. Вони цього не приховують, і лише глухі та сліпі деякі європейські політики можуть оце заперечувати. Тут нашим європейським партнерам варто робити однозначні висновки і спрямовувати значно більше ресурсів на те, щоб Україна далі могла стримувати російських загарбників. І з огляду на все це зараз важливо відповісти на питання, що далі має робити Україна. Передусім, ми маємо бити углиб так званої Росії, насамперед по об'єктах нафтогазової інфраструктури. Але не тільки туди ми маємо зараз завдавати ударів, треба також активніше працювати проти російського тіньового флоту. До речі, американські медіа пишуть, що це все відбувається за сприяння Дональда Трампа. Я не знаю, але факт є фактом. Україна вже кілька разів завдавала ударів по російських танкерах і, до речі, сьогодні неподалік від Ростовської області безпілотниками було уражено російський танкер, невеличкий, дрібниця, але все одно приємно, під назвою Валерій Горчаков. По танкеру попали. К сожалению, вот имеются погибшие, пострадавшие, как я уже сказал, но тем не менее, сейчас судно тушат. Російський експорт нафти та газу має бути зруйнований, тому що саме він дозволяє росіянам далі, зокрема, винаймати нове гарматне м'ясо для війни проти України. Коли у так званої Росії не буде грошей, коли їхня економіка наблизиться вже до справжнього колапсу, ситуація стратегічно у російсько-українській війні може дуже серйозно змінитися. Із економікою агресора усе зрозуміло, але нам потрібно думати і про свою власну економіку, яка тримається теж, давайте будемо казати, як є, багато в чому завдяки нашим західним партнерам, але і ми можемо іще дещо зробити, щоб вивести її частину із тіні. Зокрема, нам потрібно негайно розпочати реформу митниці та податкової, тому що там, я впевнений, мільярди доларів ідуть просто через схеми кожного року. Ну і звісно, ми дуже розраховуємо на те, що наші європейські партнери зможуть нам надати кошти за рахунок заморожених російських активів і, можливо, сьогодні будуть непогані новини, будемо бачити. Але для того, щоб усе це реалізувати, потрібно втримати фронт, потрібно не допустити його обвалу. І для цього необхідна термінова, комплексна армійська реформа, тому що так, як є зараз, далі бути вже не може. Потрібно змінити підходи до мобілізації, до навчання, до базової загальновійськової підготовки українських військовослужбовців і, звісно, необхідно подолати кризу управління, яка сьогодні прогресує всередині Збройних сил України. Питання армійської реформи – це питання нашого із вами виживання. Ми або змінимося, або загинемо, і це не гасло, це константа. Буквально так і буде. Якщо українська армія не почне змінюватися, якщо не буде комплексної реформи, якщо і надалі будуть ігноруватися проблеми солдатів, то тоді у нас не буде варіантів. Тоді українська держава може зазнати стратегічної поразки. І ми не маємо права цього допустити. Разом із тим, друзі, зараз дуже важливо допомагати українському війську, бути у війську або для війська і підтримувати Сили оборони України як тільки можна, вкладатися у інноваційні рішення. До речі, із вашою допомогою реактивні шахеди збивають усе частіше дронами-перехоплювачами українського виробництва. І ми зараз перебуваємо тільки на початку цієї історії. Ми тільки починаємо розвивати українську дронову протиповітряну оборону, і я скажу, як є, якби не ваші внески, якби не ваші донати, усе було би зараз набагато гірше. Україна інноваційна держава, Україна може робити значно серйозніші, крутіші проєкти, але, на жаль, наша держава багато за чим не встигає. Тому
Ваша підтримка, знову ж таки, має величезне значення. Величезне значення як для захисту цивільних, як для захисту наших тилових міст, так і для утримання лінії фронту, тому що на фронт ідуть постійно дрони із вашою допомогою, щоденно. І, до речі, за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали іще 180 нових FPV. Бажаю міцного! Ми бійці FPV-перехоплювачів 38-го зенітно-ракетного полку. Дякуємо спільноті Стерненко та Сергію Стерненко особисто за надані нам 20 зенітних FPV-дронів. Це одні з найкращих зенітних FPV, на які нам доводилось працювати. Також дякуємо всім, хто донатить на Небесний Росаріс. Ви даєте нам змогу більш ефективніше нищити ворожі крила. Підтримуйте нас, підтримуйте Збройні Сили України. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Бажаю міцного. Ми бійці полку 1021. Вкотре хочемо висловити свою подяку Сергію Стерненку, спільноті Стерненка і всім небайдужим за надані нам 30 дронів Стінг. Пам'ятайте, кожна ваша гривня – це шахет, що не долетів до цілі, та ворог, що не дожив до ранку. Разом до перемоги. Слава Україні! Бажаю здоров'я! Ми підрозділ зенітних БПЛА ББС 117-ї окремої важкої механізованої бригади. Дякуємо кращій спільноті Стерненка та самому пану Сергію за вкотре надану допомогу. З 20 літаків-перехоплювачів Технотарас. Ворог точно буде вражений. Слава Україні! Героям слава! Ви знаєте, ми часто обурюємося, що наші, зокрема європейські партнери, можуть не помічати очевидного, можуть не помічати, що росіяни збираються здійснювати широкомасштабну агресію проти країн Європи, але давайте казати відверто, ми теж дуже часто є сліпими та глухими. Багато хто кричить про необхідність проведення армійської реформи вже роками, але поки що, нас із вами не чують. Але обов'язково почують. Інших варіантів не буде. Для цього всі ми маємо сьогодні вимагати змін всередині українського війська. Це справа усього українського народу. Усі сьогодні мають бути так чи інакше залучені до оборони країни. Усі сьогодні повинні говорити про те, що нам потрібно змінитися. Змінитися для того, щоб вистояти і перемогти.